Обгорілі стіни, вибиті вікна, будівля за парканом. Такий вигляд нині має колишнє приміщення музичного коледжу на вулиці Проскурівській у Хмельницькому. Що передувало встановленню паркану та чому палало приміщення у середмісті обласного центру – далі про все по черзі у тижні Хмельницький. Будівля на вулиці Проскурівській, 79, стоїть пусткою з 2017 року. До переїзду до нової будівлі на Прибузькій тут розміщувався Хмельницький фаховий музичний коледж імені Владислава Заремби. Старий корпус став затісний для студентів, пояснював тоді його директор Віктор Бернацький. Фасад та частина старого приміщення були збудовані в 30-х роках 20-го століття в стилі неокласицизму та використовувались як готель на 25 номерів, розповів краєзнавець Ігор Байдак. З 60-х років до 2017-го там розміщувалось Хмельницьке музучилище, перейменоване згодом на коледж. За словами заступниці начальника обласного управління культури Валентини Лукашук, цю будівлю за двома категоріями було внесено до переліку пам'яток місцевого значення. У 2010 році за поданням управління культури і туризму будівлю внесли до переліку об'єктів саме архітектури. Тоді цей статус отримало все приміщення, що складалося з двох різночасових будівель. У 2021 році Хмельницька обласна рада, як власниця, вирішила продати приміщення за аукціону з укладанням охоронного договору на збереження архітектурної пам'ятки. У 2022-му його придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». А в 2023-му звернулось з позовом до суду щодо вилучення приміщення з переліку щойно виявлених об'єктів архітектури, каже Валентина Лукашук. З її слів, частини будівлі, яка була готелем, власник не побачив архітектурної та історичної цінності. В іншій, прибутковому будинку кінця 19 століття, розгледів приналежність до комуністичної ідеології. Там розміщувався штаб першого кінного корпусу Червоного козацтва. Краєзнавець Ігор Байдак не ототожнює приміщення з комуністичним режимом. Це смішно, повірте мені. А як там перебувало стільки років музичне училище, то що? Ну, вже вони, навірно, той комунізм вивітрився, правда? Ну, це трохи дивно. Це, наприклад, як хтось колись в квартирі там жив якийсь, наприклад, партійний діяч, а тепер там поселили звичайні люди, то треба все життя казати, да, що там він жив, що то воно підлягає декомунізації. Треба виселити тих людей, ту хату зламати. Порожнім колишнє приміщення музичного коледжу залишалося 7 років, до 9 листопада. Там спалахнула пожежа площею у 1000 квадратних метрів, розповів Суспільному начальник сектору зв'язків зі ЗМІ ДСНС області Олександр Гулько. Правоохоронці ж зафіксували на камерах спостереження осіб, яких підозрюють у здійсненні підпалу старих корпусів Хмельницького музичного коледжу. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна. Такий вигляд всередині після суботньої пожежі має будівля, де раніше розміщувалось Хмельницьке музичне училище. Перехожі діляться думками і припущеннями. Її видно зацікавлені люди, щоб зайняти місце для нової забудови. А це є історична пам'ятка міста, розумієте? І це дуже було б нехорошо, якщо її знесуть і поставлять якусь нову будову. Це буде моральний удар. Звісно, жалко, шкода. Що так? Але що вдієш? Невипадковістю називає загоряння об'єкту з охоронним статусом членкиня громадської організації «Українці майбутнього» Олеся Шевчук. Однозначно, ситуації, які ставалися, не тільки в Хмельницькому, по Україні, скрізь. Якби статус зняли, статус пам'ятки, немає сенсу ні в підпалах, ні в якихось кримінальних діях. Тому що, в принципі, можна би було тоді зносити спокійно будинок. Ще суди не закінчились. Якщо чисто теоретично фантазувати на тему, навіщо там комусь був би вигідний підпал, ми не кажемо, що він комусь вигідний, так? То це тому, що будинок би став непридатним до реконструкції, відновлення, і тоді б вирішили його зносити на абсолютно там якихось законних підставах. За її словами, попри те, що об'єкт культурної спадщини перебуває у приватних руках, органи влади й надалі мали стежити за його станом. Будинок за цей час не реставрувався, там не проводили жодних робіт. Добре, чому тоді будинок стояв, руйнувався. Будівля – не перший історичний об'єкт у Хмельницькому, який знищила пожежа, розповідає місцева журналістка-розслідувачка Альона Береза.
Ми знаємо декілька об'єктів, які чомусь горіли. І що цікаво, що у цих об'єктах власники були зацікавлені в тому, щоб їх використовувати якось іншим чином. Як видно з постанови Верховного суду України з 2022 року, власником будівлі є ТОВ «Проскурів Інвест». З 2023-го він оскаржує в суді занесення її до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури та охоронний статус. Представниця товариства телефоном сказала Суспільному, коментарі надаватимуть після висновків слідства та пожежників. Під час перегляду відео з камер спостереження правоохоронці виявили осіб, яких запідозрили в підпалі будівлі, говорить начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. І за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне знищення майна шляхом підпалу. За її словами, санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 10 років. Уже у середу, 13 листопада, близько півсотні людей надвечір зібрались на Хмельницькому майдані Незалежності на акцію протесту з вимогою зберегти охоронний статус колишньої будівлі Хмельницького музичного коледжу. Мені також це небайдужа будівля. Розповідає хмельничанин Олександр Яцишин. Він один з учасників акції протесту. На Хмельницькому майдані Незалежності, каже, разом з колишніми випускниками музучилища та іншими небайдужими до збереження культурної спадщини хмельничанами вимагають зберегти охоронний статус колишньої будівлі музичного училища. Прийшов для того, щоб щоб посприяти тому, щоб не ставалось так, як нас завжди це стається. Щось згоріло, на місці цього щось нове побудувалось. Прийшла на акцію Світлана Вознюк. Розповіла, вона мати одного з підлітків, яких правоохоронці підозрюють в підпалі будівлі. Каже, вони ходили по закинутому приміщенню. Вони побачили на другому поверсі, десь з коридора, як я пам'ятаю, що там нібито щось таке, як димок якийсь, голоси якісь чули. Ну, каже, було непонятно, чи то вікна ті побиті, чи відкриті, чи які вони там. І спокійно вони вийшли, вони втекли, вони подумали, що бомжі. Сіли на заборчик прямо біля цього, під камерами. Тобто вони не боялись, вони бачили ці камери, вони спокійно сіли, тому що вони цього не робили. Речниця головного управління Нацполіції області Інна Глега не підтвердила інформацію про підозрюваних підлітків, посилаючись на таємницю слідства. Учасники протесту написали звернення до органів влади, зокрема, до підрозділів обласної військової адміністрації, відповідальних за культуру, каже учасниця акції Надія Бондаренко-Зелінська. Вжити заходів до відновлення цієї будівлі і охорони, і вжити заходів щодо з'ясування питань, чому впродовж цих 2,5 років не було вжито належних заходів до належного утримання будівлі. До учасників акції, яких зібралося близько півсотні, вийшов заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Ви знаєте, що компанія ТОВ «Проскурів Інвест» зараз знаходиться в судах щодо визнання пам'ятки архітектури, саме судиться саме з адміністрацією, з департаментом культури. І, відповідно, ми вам теж також пропонуємо долучитись до цього проекту. Пропонуємо вам, аби ви створили робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами. Загалом акція протесту тривала близько години. Того ж дня, коли відбулася акція протесту, навколо пошкоджених вогнем будівель на Проскурівській 79 почав з'являтися паркан. Встановили його нинішні власники – ТОВ «Проскурів Інвест». Розповіла Суспільному телефоном їхня представниця. За її словами, зробили це, аби унеможливити доступ до приміщення сторонніх осіб, а також для безпеки перехожих, бо сама будівля в аварійному стані. Наші кореспонденти і надалі стежитимуть за подіями довкола колишнього приміщення музичного коледжу. Детальніше про нього ви можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!